Ну і до спортивних новин. За два дні до початку матчу вболівальникам презентували Суперкубок України 2019 та офіційний м'яч змагань. Майбутній поєдинок виклав чималий ажіотаж у футбольних фанів. На матч залишилося менш ніж 1000 квитків. Тож всім, хто ще хоче потрапити на гру, потрібно поквапитись. Насправді Одеса є дуже важливим місцем для української прем'єр-ліги, оскільки вже 16-й матч проходить в Одесі, і грандіозність події можна прирівняти до справжнього українського весілля. Гадаю, топ-клуби Донецький Шахтар і Київське Динамо вже цієї неділі зійдуться в запеклій боротьбі на стадіоні Чорноморець. Додам, що перед матчем виступить українська співачка Світлана Тарабарова.